веб-сайті міської голови. Здійснюється секретаріат громадської ради спільно з комісією з питань регламенту організації роботи громадської ради та інформаційної діяльності. Правильно? Правильно. Так. Ну, і саме, відповідає це? 6-4. Взаємодії за це регламент. Взаємодії за справи масової інформації. Офіційну точку зору громадської ради може висловити голова громадської ради або за його доручення один із заступників. У всіх інших випадках члени ради при взаємодії із засобами масової інформації мають зазначити, що вони висловлюють власну позицію, а не колективну позицію громадської ради. Голова громадської ради при взаємодії із засобами масової інформації та роз'яснення їм позиції громадської ради має послуговуватися винятково рішенням громадської ради. Тобто, яке ми рішення прийняли, те я маю право казати. Не свою особисту думку, а те, за що ми проголосували. У всіх інших випадках голова громадської ради зазначає, що він висловлює власну позицію і так далі. Так, ну, що таке посвідчення члена громадської ради, та як було, так воно залишається, коли ми прийдемо до якогось формату, от, наприклад, то, що Артур, можливо, наприклад, подобається, вони практичні, нормальні, не видимо. Тому давайте так, було трошки спорушення, бо треба було би прочитати, поставити на голосування в цілому, потім поправки, потім знову в цілому. Значить, для економії часу, пропозиція, ставлю на голосування. Дивіться, от одне прохання, висвітлення протоколів, зборів і всього іншого. Чому ми не можемо вказати, щоб ті ж самі фотографії, ті ж самі відео також було на сторінці, офіційній сторінці міськвиконкому, розумієте чи ні? Справа в тому, що завтра я, наприклад, беру у вас коментар, і ви висловлюєте свою думку як голова громадської ради, завтра беру в Береза як замісника, і вона також має право, щоб це було на офіційній сторінці міськвиконкому, на громадській раді. Але чому в нас цього немає, розумієте чи ні? Тут не написано, що заперечую розміщення. Ні, ну і ми... Але все, що розміщується, має бути погоджене. От не просто так закон. Почекайте. То значить ви себе контролюєте, що ми говоримо, розумієте чи ні? То, що, наприклад, я зараз зніму... Почекайте, ви не смійтесь. Я зараз знімаю відео. Конкретна до регламенту, яка? Пропозиція конкретна. Внести зміну, щоб на офіційному сайті міської ради було, громадської ради було можливість висвітлення фотографій і відео. Я буду записувати, качати на канал. На каналі буде даватись посилання, для цього не треба нічого. І це посилання буде розміщатися на сторінці. І хто заходить на сторінку міськвиконкому, буде бачити це відео, щоб воно було зроблено і чому було зроблено. От за це має бути контролювати. Даю відповідь на запитання. Вуд 6.3, читаю ще. Розміщую ці інформації про діяльність громадської ради офіційного веб-сайту, здійснюється секретаріатом громадської ради, в який ви входите. Ради спільно з комісії з питань регламенту. А завтра ви скажете, що я щось не то викинув на відео. Тобто ви самі себе контролюйте, що ви говорите, як ви ведете, і це все саме. Все. Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб регламент затвердити в редакції, ті, які ми з вами пройшли по пунктах із змінами запропонованими, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. Прошу опустити. Проти. Утримав.